Новгороді володарі залізних коней закрили мотосезон 2017. Попри дощову погоду, на площі Народній зібралося більше півсотні байкерів. Влаштували справжній мотопарад до святкування 1124-ї річниці Ужгорода. Закриття мотосезону – це такий своєрідний підсумок того, що де ми хто їздили, підбиваємо, зустрічаємось. Самі бачите, як ви підмітили, розділяються на ретро, на спорт, на старіші, новіші, ендурні мотоцикли. Хтось приїхав на спортивному байку, а комусь навпаки до вподоби ретро-мотоцикли. Цьому вже більше 50 років. Виконаний він у армійському стилі. Його власник, пан Омелян, за професією помічник анестезіолога. Зізнається, їзда на байку завжди знімає стрес та покращує настрій після роботи. Родзинкою цього ретро-мотоциклу є вмонтований радіозв'язок. Є у нього ще один близнець цього мотоцикла, але він тепер не зміг, син мій на ньому їздить. Між мотоциклами є радіозв'язок. І ми ведемо радіопереговори, якщо ми десь їдемо на такі от показові виступи. Ви ж і не треба знімати. Тут на мені. Вони вже сучасні. Сучасні, бо апаратура сучасна, а замість мікрофону ларингофони, які передають звук. Байкер Юрій розповідає, кататися на ретро-мотоциклі – це особливе задоволення. Мій байк – це Урал, чудовий мотоцикл, саме приближений до BMW, і він чудовий. Справжній мотоцикл, справжній, все оригінальне на ньому. В чудовому стані, але він все одно ретро-мотоцикл, він не може ганятися з новим мотоциклом, це не потрібно. Байкери вишикували своїх двоколісних звірів, перевірили готовність і під гучні звуки двигунів вирушили колоною на мотопробіг вулицями Ужгорода. Подальша програма продовжиться у парку Підзамковий, де на гостей чекає насичено розважальна програма та святковий концерт.